Ветеранський простір може з'явитися у Хмельницькому. Це єдина установа, де учасники війни та рідні загиблих зможуть отримувати усі види послуг – від юридичних до розважальних. Це послуги ЦНАПу, юридичних консультацій, інших консультацій, які можуть надаватися в одному місці. Це об'єкт, який має займатися повністю фізичною реабілітацією, професійною адаптацією ветеранів. Це має бути велика лекційна зала для заняття лекціями, пошуком роботи, робота з тренерами, також для показу документальних або інших фільмів на військову і так само воєнну тематику. Відкритий хаб планують у колишньому будинку молоді Проскурів, що на перетині Інститутської та Хотовицького. Це одне з приміщень, яке ветеранам запропонували у міській раді і яке їм сподобалося. Ідея створення подібної установи спільна, каже мер Олександр Семчишин. Її виношували кілька років. Минулому році з такою ж ідеєю до нас звернулася частина ветеранських організацій. Вони всі є складовою Ради ветеранів при міському голові. Вони створили окрему громадську організацію, яка називається «Ветеранський простір Хмельниччини». І, власне, ми одразу ж підшукали кілька варіантів приміщень під такий ветеранський простір. Найкраще приміщення – це Хотовицького 3, колишній будинок молоді Проскурів. Звичайно, що він потребує туди великих капіталовкладень, але це класне місце розташування, це класна будівля. Зараз у мерії готуються передати комунальний Проскурів ветеранському простору і після цього замовлятимуть проєктно-кошторисну документацію на капремонт приміщення. Вкласти сюди доведеться не 1 мільйон гривень. Гроші будуть шукати і в міському, і в обласному бюджетах, а також залучатимуть спонсорів. Відпрацьовуємо джерела фінансування для капітального ремонту, для придбання обладнання, придбання тренажерів. Відпрацьовуємо грантодавців. Є грантодавці, які фінансують ветеранів і їхню реабілітацію. Ну і, скажімо так, працюємо з Міністерством ветеранів, обласна влада, міська влада, плюс самі ветерани тут дуже активно включаються. Площа приміщення дозволяє втілити усе задумане, розповідає Володимир Шрубковський. Ставку робитимуть, зокрема, на розвиток ветеранського спорту. Приміщення дозволяє створити великий спортзал. Ми бачимо ті обмеження і ті проблеми, які сьогодні ветерани стикаються з спортивними залами, в тому числі і в нас в області. Тобто ми будемо адаптувати його під своїх ветеранів, щоб в майбутньому Хмельницький міг приймати таку важливу подію, як Invictus Games або ігри воїнів. Тобто для нас є всі показники, щоб це можна робити, буде в закритому приміщенні. Подібні хаби вже є у Києві, Житомирі, Миколаєві та Рівному. Вони там успішно і ефективно працюють. На Хмельниччині, де проживає понад 19 тисяч ветеранів АТО і ООС, такий ветеранський простір стане першим. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.